Українська армія дронів зростає. Держава придбала вже 1700 БПЛА на суму майже 4 мільярди гривень. Ще 30 мільярдів депутати планують виділити на виробництво українських безпілотників. У рамках проєкту триває активна підготовка операторів багатофункціональних апаратів. Про те, які бойові завдання виконують дрони та чим готові дивувати українські виробники, розкаже Олександр Васильченко. Розвідка, коригування вогню і зброя, від якої ворогу не сховатися. Це безпілотники. У рамках проєкту «Армія дронів» волонтери закуповують багато пташок за кордоном. Утім, значну частину безпілотників різного типу створюють в Україні. Треба наживити, а далі ми його підтиснемо вже ключем. Ми разом з Дмитром закінчуємо збирати український дрон. Це унікальний продукт, каже технік, розрахований під військові цілі. Так, це ми прикрутили. Тепер ще одні гвинти. Так. А навіщо так багато гвинтів? Більша кількість гвинтів, вона додає тяги. Тобто дрон у нас може підіймати більшу вагу. На збирання такого дрона йде один день, каже Дмитро. Він майже повністю виконаний із деталей власного виробництва. Ти маєте за саму трошки. Я щоб не зламати, не зірвати. Ну все. А ще, запевняють розробники, він розвиває велику швидкість і здатен літати на далекі дистанції. І нести боєприпас вагою до 1.5 кілограми. Це досить широкий спектр різних боєприпасів. Ми не озвучуємо, які це боєприпаси і так далі. Це дрон-бомбардувальник. Тобто він повинен долетіти до цілі, скинути боєприпас на живу силу або техніку ворога і повертається на пункт, який задає йому оператор. Віталій показує мені вже готові дрони, які невдовзі відправлять на передову. З тим, що збирав я, доведеться ще попрацювати. Що тут ще треба буде допрацювати? На даний момент це фінальна зборка. Тобто він зібраний, після цього вже йде налаштування дрону. Тобто на нього ставиться програмне забезпечення, перевіряються всі вузли, їхня робота, а вже після налаштування дрони відправляються на обліт, на політ. Закупівлею таких дронів для військових займаються волонтери. Ви чули заявлені 20 мільярдів гривень на проєкт саме по дронам. Але для того, щоб вони стали на озброєння в Міністерстві оборони, вони повинні пройти випробування. А для того, щоб вони пройшли випробування, їх треба купити і направити в зону проведення бойових дій. Ось ці дрони вже майже готові до виконання бойових завдань. Це комплектація з цифровим та аналоговим відео. Тут є аж дві камери, да? Одна з них знімає картинку в цифрі, друга картинка знімає аналог, да? І це додає стабільності такому дрону, тому що два оператори можуть одночасно бачити. Да. Керується такий пристрій пультом, зображення з камер виводиться на планшет або окуляри. Пристосуватися не складно, але потрібен час. Треба пройти спеціальний курс навчання, який ми теж надаємо для наших клієнтів, тобто для військових, які в кінцевому рахунку будуть використовувати цю техніку. Такий курс займає близько 3 тижнів. З літа 22-го більше 1000 курсантів пройшло навчання на польотах на дронах такого типу. Таке озброєння до повномасштабного вторгнення не застосовували, кажуть розробники. Саме тому дрони доводиться доопрацьовувати. Оцю програму навіть скидання бойових снарядів на полігонах, це вже внесли в програму навчання. І ну таким чином, ми бачите, ми трансформуємось разом з виробником, і Генштаб вносить свої зміни. І проходить така ну серйозна, кропітка, але серйозна така праця. А цей красень здатен знищити навіть танк. Його вже активно застосовують сили ССО. Швидкість такого дрона 190 км на годину може нести боєприпас вагою до 3 кілограми. Та найголовніше, в ньому є штучний інтелект. У нас 120 тисяч різних боксів, образів, картинок завантажено, і він розпізнає. Якщо він щось бачить з ворожої техніки або з ворожого війська, він оператору підсвічує потім власне ці цілі.
і оператор може підтвердити наведення цілі, після чого вже оператору не треба нічого в ручному режимі робити. А це означає, що ворогу не вдасться перехопити або посадити дрон під час бойового завдання. Дуже висока ймовірність, що вас заглушили, і останню мілю ви просто банально стали сліпі, не долетіли, перехопили, впали. В даному випадку він не буде сліпий, тому що він має свої власні очі, і він вже має своє завдання, він вже має ціль, і він на неї долетить. Така робота дрона впливає і на безпеку військових, які з ним працюють. Ми таким чином хочемо і рятувати життя, і робити кожну бойову місію більш зразковою, більш точно, тому що він виконує все сам за нашого пілота. Разом із вітчизняними дронами на передовій наші військові застосовують і боєприпаси українського виробництва. Їх волонтери купують за донати. Українці переказують гроші, каже волонтерка Дана Ярова, і присилають надпис, який наносять на снаряд. Запрошуємо на концерт «Кобзона» перший ряд. Пишіть. Побажань від українців для росіян чимало. Часто ці написи – це помста за загиблих. Дуже багато пишуть за людей, які загинули на цій війні. Прям пишуть ім'я і прізвище, за кого. Я навіть писала за свого друга, за Гліба Бабича, особисто писала. А його мама зараз попросила написати від неї. І саме це, каже волонтерка, найскладніше у цій справі. Коли за когось пишеш з полеглих, то тяжко, я розумію. Особливо, коли це хтось особисто, кого ти знаєш, то це нелегка історія, насправді. Але якщо ці підписи будуть наближати нашу перемогу, саме то... так. Олександр Васильченко, Геннадій Анікенко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».